Привіт всім. Коротше, проблемка така у нас з Жигулем. При наборі скорості дуже щось дренчить під дніщем, типу як от щось похоже на таке, як по кардану б'єш. Отаке щось. От, пошатали карданом. Коротше, скоріше всього, що хрестовина розбилася. Зараз треба знімати, міняти. Побачимо. Повинно допомогти щось, я думаю. Так, мужичари. Поміняли хрестовини, звук, як ожидалося, пропав. Одна із хрестовин там була взагалі в плачевному стані. Ржава вся закиша. Оті шарики всередині, шарики, ролики, оті жаролики. А вже всі повисипалися, постиралися. Коротше, ужас що був. Так що, якщо слухаєте такий звук, то першим ділом перевіряйте хрестовини. Спасибо за просмотр. Ставте лайки, якщо понравилось. Надіюся, вам поможе.